Об'єктом моєї дослідницької роботи є міксаміцети. Міксаміцети – одні з найнезвичніших представників макросвіту. Звичайно, якщо озброїтися гарним мікроскопом, можна побачити організми максимально не схожі на нас, але якщо ви просто гуляєте по лісу, навряд чи вам зустрінуться організми більш своєрідні, більш не схожі на звичний тваринний, рослинний і грибний світ, аніж міксаміцети. Окрім цього, вони надзвичайно естетичні і візуально різноманітні, тому існує всесвітній рух аматорів, любителів, які шукають міксаміцети просто для того, щоб зробити їхні гарні світлини. Усі кольори веселки, надзвичайно різноманіття форм, текстур, і все це вони. Що таке міксаміцети? Для того, щоб пояснити, що являє собою організм, треба описати його життєвий цикл. Тож міксаміцети – це група нижчих еукаріотів, життєвий цикл яких включає, по-перше, спори, що поширюються у повітрі, відповідно, вони мають щільну клітинну стінку і жодних жгутиків. По-друге, рухливу одноклітинну стадію, яка зазвичай представлена амебою, амебоїдом. Іноді, щоб підкреслити, що це не проста амеба, а міксаміцетна амеба, її називають міксамеба. Або джгутиконосець, якщо спора проростає у рідкому середовищі з великою кількістю води, утворюється джгутиконосець. Власне, оцей аспект, що спора проростає не міцелієм, як у грибів, і не багатоклітинним тілом, як у спорових рослин, а проростає з вивільненням одноклітинного еукаріотичного організму і дозволило в середині 19 століття відділити міксаміцети як від рослинного, так і від грибного світів. Фактично, це була перша група, щодо якої з'ясувалося, що вона не вписується у класичний поділ на царства. Тож, падає спора в калюжу, звідти вилізає амеба або джгутиконосець, виповзає. Вони починають жити, живитися, ділитися бінарним поділом, аж поки не здійснюють статевий процес шляхом звичайного злиття з утворенням диплоїдної амебоїдної клітини. І далі починається цікаве. Ця клітина починає рости, ядра у ній діляться, їхня кількість збільшується, але клітина більше не ділиться. Поступово вона стає значно більшою і, зрештою, гігантською, видимою неозброєним оком. І в цьому стані гігантська амебоїдна клітина, яка може містити вже мільйони ядер на одну клітину, називається плазмодій. Оце перед нами плазмодій. Якого розміру буває плазмодій? Бувають плазмодії розміром менше міліметра, бувають плазмодії розміром декілька міліметрів. Я особисто бачив плазмодії розміром 20-30 сантиметрів, а рекордний плазмодій, що коли-небудь був зареєстрований, мав розмір 5 метрів. І ще раз, це одна клітина. Одна клітина, рухлива, амебоїдна, має розмір 5 метрів. Тобто на нашій планеті живуть 5-метрові амеби. І от ця 5-метрова амеба, чи 5-сантиметрова амеба, рухається по субстрату десь у лісі, знаходить підвищену ділянку, як правило, там верхівка пня якогось, чи гілка, що стирчить з колоди, чи просто верхня поверхня лежачої колоди. І там починається морфогенез з утворенням плодового тіла або комплекса плодових тіл. Оці плодові тіла, що іноді нагадують плодові тіла грибів, а іноді не нагадують просто нічого, ось цей конкретний зображений на цьому рисунку нагадує, скоріше, пучок волосся, завершує життєвий цикл. Плодове тіло містить спори. Процес утворення плодового тіла, відповідно, включає розділення гігантської багатоядерної амеби на численні одноядерні преспорові клітини, що згодом дозрівають і перетворюються, власне, на спори. Подивившись на цей життєвий цикл, хочеться
поставити питання, до якої форми життя краще віднести міксаміцети. Відкриті вони були ще у 17 сторіччі, у 18 вже понаписували кілька десятків видів. І до середини 19 сторіччя їх встигли віднести до грибів. Гриби тоді не вважалися окремим царством, тільки частиною рослин. Тим не менш, звичайно, таксон, такі гриби у формі класу, пізніше відділу, існував. І, звичайно, їх віднесли до грибів. Чому? Дуже просто. Вони утворюють плодові тіла зі спорами, а решта стадій життєвого циклу тоді були і невідомі. Потім відомий міколог Антон де Барі здогадався ці спори проростити і побачив, що з них виповзають амеби. І він дійшов висновку, що оскільки це амеби, значить вони є найпростішими тваринами. І, відповідно, запропонував віднести їх до царства тварин. З іншого боку, плазмодій, ось вам справжній плазмодій на опалих листках дуба звичайного. Плазмодій – це своєрідне вегетативне тіло, яке не трапляється ані у міцеліальних грибів, ані, звичайно, у тварин, тим більше багатоклітинних тварин. Фактично, це альтернативний спосіб вийти на макроскопічний рівень існування. Макроскопічність – це не просто великий розмір. Макроскопічність – це трошки інші відносини з середовищем. Наприклад, інші відносини з гравітацією, інші відносини з поверхневим натяжінням рідин. Тобто, коли організм виходить за межі приблизно міліметрового розміру, для нього в житті дуже багато чого змінюється. І всі наземні еукаріоти багатоклітинні. Тобто, вони змогли вийти на цей макрорівень завдяки багатоклітинності. А міксаміцети примудрилися це зробити, залишаючись одноклітинними. Просто їхні одиночні клітини мають надзвичайно складну внутрішню структуру. Внутрішньоклітинні аналоги судин, внутрішньоклітинні аналоги м'язів, внутрішньоклітинні аналоги сенсорних органів. Очевидно, що це ані властивість грибів, ані властивість тварин, ані щось проміжне. Це абсолютно самостійна форма життя, яка не може бути зведена ані до грибної, ані до тваринної. Не допомагає також і популярне у другій половині ХХ століття віднесення міксаміцетів до царства протистів чи протоктистів, яке колись об'єднувало нижче еукаріот. Бо сама характеристика, саме поняття протисти є фактично негативним. В тому сенсі, що в них немає позитивного визначення, яке включало б якісь специфічні ознаки. Протисти – це просто еукаріоти, що не належать до рослин, тварин і грибів. А у цю групу потрапляють, окрім міксаміцетів, дуже багато таксонів, які теж з різних причин не можуть бути зведені до цих трьох класичних еукаріотичних царств. Відповідно, навіть слідуючи стандартній, я б сказав, шкільній парадигмі розподілу живих організмів на головні лінії, ми будемо змушені вважати міксаміцети чимось особливим. Вони не одні такі, але, як я вже говорив, у макросвіті, мабуть, одні. Це єдині не рослини, не тварини і не гриби, яких ви, в принципі, можете знайти прямо в найближчому лісі чи лісопарку поряд зі своїм будинком. Хоча зараз не найкращий час для того, щоб цим займатися. Але всі ці міркування втратили сенс після того, як завдяки відкриттям і досягненням молекулярної філогенетики була побудована сучасна система природи, яка спирається на родинні зв'язки між організмами. Цю ілюстрацію сучасної системи еукаріотів ви навіть могли бачити у підручнику біології для 10 класу з авторством Задорожного. Так от, малював цю картинку я, хоч я не є співавтором цього підручника. Перед вами сучасна багатоцарствова система еукаріотів, в якій є царство справжніх тварин, є царство справжніх грибів, є царство справжніх рослин і численні царства нижчих еукаріотів, до яких належать різноманітні водорослі, найпростіші, нижчі гриби тощо. Так от, є таке царство амебозоа,
Перекладається воно, звісно, як амебоподібні тварини, але це усього лише назва. Дійсно, до цього царства належать класичні амеби, зокрема і амеба протеус, амеба протеї, звичайна амеба, яку вчать у сьомому, здається, класі. Але не всі амеби сюди належать, а окрім амеб, сюди також належать і міксаміцети. Ось там червоне кільце блимає і показує нам, де у сучасній системі органічного світу знаходяться міксаміцети. Як бачите, вони не споріднені ані з рослинами, ані з тваринами, ані з грибами. Ну, до тварин і грибів вони трошки ближчі, ніж до рослин. Але не принципово. В будь-якому разі це окреме царство. І, звичайно, що тут я маю підкреслити важливу для сучасної систематики річ. Приналежність до царств не визначається ані способом живлення, ані кількістю клітин у тілі, ані взагалі фенотипічними ознаками. Приналежність до царства визначається родинними зв'язками, які реконструюються достатньо надійно завдяки методам і алгоритмам молекулярної філогенетики. Виділяються гени, секвенуються, порівнюються між собою, після чого розшифровуються ті шляхи поступового накопичення мутацій, які з найбільшою імовірністю призвели до появи ось таких відмінностей між організмами. В результаті будуються еволюційні дерева. Власне, те, що ви тут бачите, це спрощене молекулярне філогенетичне дерево. І коли ми в одному царстві бачимо представників з різними типами живлення, наприклад, рослинного, тваринного і грибного, і ще якогось взагалі незрозуміло якого представника, сьогодні в сучасній систематиці це абсолютно нормальна річ. З положенням розібралися, тепер трошки про будову. Звичайно, що на усіх стадіях свого життєвого циклу міксаміцети мають якісь особливості, які дозволяють їх розрізняти між собою. Але найскладнішою, морфологічно найдосконалішою і, відповідно, найрізноманітнішою стадією життєвого циклу є плодові тіла. До того ж, плодові тіла після дозрівання перетворюються у доволі стабільні структури, які можна засушити, покласти в колекцію і зберігати роками або навіть століттями. Ну, вони там потрошки втрачають забарвлення, якісь дрібниці з ними відбуваються, але в цілому, якщо ви знайшли дозрілого міксаміцета, ви можете взяти сірниковий коробочок, приклеїти його всередині цього коробочка на дно, приклеїти обов'язково, бо вони дуже м'які, і якщо воно буде в коробочку бовтатися, то воно зруйнується. Як приклеїти, принести додому і зберігати його все життя на пам'ять. Таким чином, саме плодові тіла міксаміцетів, як правило, і досліджуються фахівцями з цієї групи. Ідентифікація видів, тобто визначення, що це саме за міксаміцет, також завжди здійснюється за плодовими тілами. Ну, останнім часом також за аналізом ДНК, але ця ДНК також береться зі спор, що знаходяться в плодовому тілі. Тож, ось перед нами плодове тіло з яскраво райдужним забарвленням, доволі типове для міксаміцетів. Це так зване оптичне забарвлення, яке забезпечується діфракцією світла і не потребує спеціальних пігментів. Тобто цей покрив, він не містить ані блакитних пігментів, ані золотистих, ані фіолетових. Це все суто оптичні речі. Навіщо вони потрібні? Зважаючи на те, що міксаміцети з ось таким райдужним забарвленням, як правило, трапляються високо в горах, це може бути спосіб захистити дозріваючі спори від ультрафіолетового опромінення, яке збільшує інтенсивність мутагенезу. Будова. Стандартне плодове тіло міксаміцета – це кулька на ніжці. Ніжка, вона ніжка і є. Ніжка кріпиться до субстрата доволі міцно, ось такою присоскою, що називається гіпоталіс. На ніжці знаходиться спороносна голівка, яку тут називають споротекою, як правило. Ну, тека – це коробочка, тобто спорова коробочка, можна сказати, як у моха. Вона вкрита покривом, що називається перидій.
Цей покрив, так само як і ніжка, не мають клітинної будови. Якщо ви візьмете покрив коробочки моха чи спорангію папораті, чи плодового тіла гриба дощовика, і покладете їх під мікроскоп, ви завжди побачите там клітини. Ну, у гриба це будуть не просто клітини, а гілки міцелію, тим не менш це теж клітини. А тут ви ніяких клітин не побачите, тому що це плодове тіло створене однією єдиною клітиною, якою був плазмодій. І майже уся цитоплазма з ядрами перетворилася на спори. Ось вони, коричневі маленькі. А всі інші елементи – це відкладення полісахаридів, що накопичувалося або у вакуолях плазмодія, або на його поверхні, в такому слизистому глікокаліксі, що покриває плазмодій. І потім воно застигло, затверділо і просто перетворилося в неклітинну захисну структуру. Ще одна неклітинна структура, тільки не захисна, а з іншою більш цікавою функцією – це капіліцій. Слово капіліцій взагалі найголовніше у житті міксоміцетолога, бо дослідження капіліцію є найважливішим інструментом морфологічної ідентифікації міксоміцетів. Капіліцій перекладається як волосся і являє собою, як правило, розгалужені нитки чи трубочки, які формуються у вакуолях плазмодія, і потім, коли плазмодій весь перетворюється на спорову масу, розділяють спори між собою. Основне завдання капіліцію – допомагати розсіюванню спор. Іноді нитки капіліцію навіть здатні до гігроскопічних рухів. Вони, звісно, не містять м'язів, але коли збільшується або зменшується вологість, вони починають рухатися. Так само здатні до руху елатери – у спорангіях печіночників і хвощів. У ці гіроскопічні рухи виникали в процесі еволюції, як бачите, неодноразово і, зокрема, і у неспоріднених організмів. Міксоміцети теж винайшли собі ось такі рухливі нитки. Але якщо ці нитки рухливі, то вони, як правило, не з'єднані між собою, а коли вони з'єднані між собою, як показано на цьому малюнку, вони працюють як сито, дозволяючи спорам полишати плодове тіло лише по одній і лише після того, як вони повністю висохли. Бо коли спори недозрілі, вони вологі, вони важчі і вони далеко не полетять. Але коли вони вологі, вони липкі, вони злипаються в такі купочки і ці купочки не пропускаються назовні сіткою капіліції. Тобто для міксоміцета це дійсно дуже важлива штука, тому не дивно, що у більшості міксоміцетів цей капіліцій є, хоча є випадки його повної редукції, і його будова є дуже важливою таксономічною ознакою, тобто використовується для розпізнавання видів. Стандартне плодове тіло, кулька на ніжці, називається у міксоміцетології стебельчастим спорокарпом. Стебельчасті спорокарпи є в усіх родинах міксоміцетів, але це не означає, що на них еволюція зупинилася. Справа в тому, що у певних умовах міксоміцети вирішують не витрачати речовину і енергію на побудову ніжки. Оця ніжка, вона тримає на собі первісно не коробочку з сухими спорами, а вологу краплю, фрагмент плазмодію, в якому відбувається спороутворення. Ця крапля, вона достатньо важка, і відповідно ці ніжки, вони теж мають бути міцними і здатними цю краплю рідини тримати на собі. Значить, міксоміцет змушений витрачати на ці ніжки величезний ресурс. І коли цього можна не робити, він це не робить. В чому взагалі сенс цієї ніжки? Навіщо вона піднімає споротеку? Ну, якби в нас було більше часу, я б вас запитав, ну, взагалі на живих лекціях буває корисно питати студентів ось такі речі, щоб вони трошки краще прислухалися, але не буду вас мучити. І сам скажу, навіщо, просто подумайте, от уявіть собі, що у вас є турнірне завдання, навіщо плодовим тілам міксоміцетів ніжки? Подумали? Тепер відповідь. Перше, з чим більшої висоти злітає спора,
тим далі вона полетить. Це перше. І друге. Плазмодій не може повсти, як правило, по абсолютно сухій поверхні. Він же все ж таки амеба, в нього і клітинної стінки немає. Він повзає по вологих поверхнях, а вологі поверхні, ну, наприклад, кора, мертва деревина, вони вкриті водяною плівкою. Іноді ця плівка товщиною частки міліметра, але цього достатньо, щоб, будучи зануреними у цю плівку, спори ніколи не дозріли. Або, принаймні, не дозріли дуже довго. А коли спори довго залишаються вологими, їх починає з'їдати пліснява. Тому треба піднятися над плівкою води і опинитися в сухому повітрі, де спори зможуть дозріти, висохнути і полетіти подалі. Ось тому потрібні ці ніжки. Відповідно, ніжки зникають тоді, коли змінюється стратегія поширення. Як вона може змінитися? По-перше, міксаміцет плодоносить на стовбурі живого прямо стоячого дерева. Відповідно, якщо це так, кора, по-перше, швидко сохне, а по-друге, спори одразу оказуються на висоті декілька метрів. Це вже дає величезні переваги. І другий варіант – це коли міксаміцет вирішує, що спори за нього будуть розносити тварини. Тоді треба утворювати величезні плодові тіла, бо тварини з'їдять дві третини спор, але решту вони віднесуть на собі. І ці плодові тіла мають являти собою просто таку зручну масу, грубочку, купочку численних плодових тіл, в яких комахи починають жити і відкладати яйця, навіть ховатися від зимових морозів. І міксаміцети достатньо великі, щоб поширювати свої спори у такий спосіб. Відповідно, через зміну стратегій багато видів міксаміцетів починають утворювати сидячі спорокарпи без ніжок. Деякі після цього вирішують взагалі не ділитися на окремі спорокарпи, і плазмодій, такий, який він був, просто застигає, вкривається оболонкою, всередині розділяється на спори, і так утворюються так звані плазмодіокарпи. Також сидячі спорокарпи можуть зблизитися один з одним і утворити ось таку щільну колонію плодових тіл, яка називається псевдоедалій. Аж поки сам процес розділення на самостійні плодові тіла теж не редукується, і в результаті плодові тіла зливаються у єдине масивне плодове тіле, в структурі якого тільки окремі елементи всередині продовжують нагадувати, що колись це були самостійні плодові тіла. Такі структури називаються еталіями, і вони є найбільшими, найкрупнішими плодовими тілами міксаміцетів. У нашій флорі чи фауні, як вам більш подобається, для міксаміцета складно сказати, що краще, ми кажемо біота. У нашій біоті найбільший міксаміцет – це фулігосептика, фулігосептичний, еталії якого досягають півметра приблизно. Знову змушений нагадати, що це амеба розміром півметра, яку абсолютно нескладно знайти в звичайнісінькому українському лісі. Декілька ілюстрацій, щоб показати, як виглядають ці типи плодових тіл. Ось класичні стебельчасті спорокарпи. Ось сидячі спорокарпи. Ось таким гроном вони сидять. Зверніть увагу на те, що всередині знаходиться чорна спорова маса і білі трубочки капіліцію. Білі вони, до речі, тому що вони пропитані крейдою, солями кальцію. Ось плазмодіокарп, амеба. Залишається амебою, але, не змінюючи форму, перетворюється на плодове тіло. Оце псевдоеталій, виглядає як якесь бджолине гніздо, так, чи осине. Насправді воно менше. Оця структура, яку ви бачите, вона була в діаметрі десь сантиметри 3. Добре видно, що вона складається з окремих стільничків. Це окремі споротеки чи окремі спорокарпи в цілому, які зрослися у такий єдиний зросток, але ми досі можемо їх розрізнити.
Ця фотографія зображує, до речі, вид Tubifera planata, який трапляється в наших соснових лісах. І у мене до цього виду особливі почуття, бо це перший вид Myxomyceta, який я відкрив у своїй науковій кар'єрі. Ну і нарешті Еталій. Еталій – величезна, можете бачити, стовбур сосни, величезне плодове тіло, виглядає як чи то крапля чогось незрозумілого, чи гриб-дощовик, який чомусь заліз на дерево. Але найкращу назву для цього виду придумали мексиканці. В Мексиці Reticularia lycoperda називається іспанською мовою «кака де луна», тобто «місячна какашка». Це дивовижне поєднання високого і низького стилів, унікальне взагалі для латиноамериканської культури. Чому какашка, я сподіваюся, пояснювати не треба, форма саме така. Ну, а місячна вона, тому що вона має ось таке перламутрове сяйво, що нагадує місячне світло. Теж дуже звичайний у нас вид. Якщо потрапити на правильну стадію, бо плодові тіла такого розміру дуже швидко руйнуються камахами, тваринами, і тоді лише фахівець скаже по якимось залишкам на корі, що колись тут сидів Myxomycet. Але якщо ви знаходите його ось на цій стадії, це завжди, завжди помітно. Ще кілька слів про Reticularia lycoperda. Недаремно мексиканці мають для неї спеціальну назву, бо вони її їдять. Вона достатньо велика, щоб її їсти. Звичайно, мені, як людині, що присвятила Myxomycetam своє життя, теж було цікаво. Я якось зібрав на правильній стадії, вона має бути недозріла, бо якщо вона повністю дозріла, то вона ж заповнена спорами, це просто пил. Це маса пилу, який зовсім не хочеться їсти. Але поки це ще плазмодій, який поступово перетворюється на плодове тіло, він має м'ясисту консистенцію. Ну і ви просто кидаєте його на сковорідку, розпечену з олією соняшниковою, і смажите, як яєшню. І там через 2 хвилини воно готове. І на смак воно теж як яєшня з невеличким додаванням курятини. І це логічно, бо яйце, власне, це єдиний випадок, коли людина може з'їсти 1 клітину. Да? Тобто, коли ми їмо яйце, ми їмо цитоплазму, правильно? Коли ми їмо Myxomyceta, ми теж їмо цитоплазму еукаріотичної клітини. А присмак курятини пов'язаний з тим, що Myxomycety – це амеби, вони рухаються, а амебоїдний рух забезпечується актином і міозином, саме цими білками. Відповідно, Myxomycet містить оці м'язові білки, актин і м'язин, а наші смакові рецептори розпізнають ці білки, якщо точно, то амінокислоти, яких багато в цих білках, як м'ясний смак. Так що це дійсно гібрид яєшні з курятиною. Але, ну, хай вже живуть, да? Вони, якщо ви знайдете такого величезного Myxomycetа, то краще лишити його в природі. Хоча це вид найрідкісний, і це не буде прямо злочином. Але поки в нас достатньо іншої їжі, хай собі живуть. Різноманіття, яке ми побачили, морфологічне різноманіття, звичайно, згодом вилилося у спроби якось класифікувати Myxomycetів. Наразі їх відомо понад 1000 видів, але молекулярні дослідження вже показали, що від 2 до 8 тисяч їх насправді є. Відповідно, будь-яка людина, яка займеться Myxomycetami, має гарантовані шанси відкрити декілька нових для науки видів. Просто треба знати, як це робити. Тобто група не те, щоб дуже гарно досліджена. Від 0,5 до 10% видів ми знаємо на сьогодні. І от все це різноманіття якось треба було систематизувати, і, звичайно, оскільки це організми достатньо великі, їх видно, навіть неозброєним оком їх видно, перші спроби їх класифікувати відносяться ще до 19 століття, і вже на початку 20 століття була створена класифікація, яка без серйозних змін проіснувала аж до нашого часу. Я, звичайно, не буду зараз вас обтяжувати цими латинськими назвами, просто подивіться на принципи
Клас міксоміцети ділиться на 5 порядків, які відрізняються між собою різними комбінаціями трьох ознак. Перша ознака – це капіліцій, який присутній або відсутній. Друга ознака – це наявність вапняних відкладень, про які я вже говорив. У більшості випадків вони роблять плодові тіла білими, вони вкриваються як такою яєчною скорлупою крихкою. І забарвлення спорової маси, яка може бути темно-коричневою або чорною, це темний варіант, або прозорою, ну, вони, в масі вони виглядають як білі, але в принципі ці спори прозорі, або забарвлення у яскраві кольори, ну і яскраві кольори там бувають будь-які. Червоні, зелені, жовті, помаранчеві, рожеві, ну синіх не буває, не буду брехати, синіх не буває, решта буває, блакитнуваті бувають. Що можна сказати про такий класифікаційний підхід, який проіснував у міксоміцетології до нашого часу, до початку 21-го століття? Те, що це дитячий садочок. Сподівання, що система природи влаштована ось так, що можна намалювати табличку і все пояснити, ці сподівання у систематиці закінчилися приблизно років 50 тому. Хоча, звичайно, люди, які безпосередньо систематикою не займалися, а просто читали підручники, ще певний час у це вірили, що можна намалювати таку табличку: рослинна клітина, тваринна клітина, бактеріальна клітина, намалювати декілька ознак, і це буде систематизація живої природи. Коли з'явилася молекулярна філогенетика, стало зрозуміло, що все не те, що складніше, на декілька порядків складніше. Тому нам знадобилися молекулярні маркери, спеціальні гени, що трапляються в усіх досліджуваних організмів і еволюціонують достатньо повільно, щоб їх можна було порівнювати між собою. Уявіть собі, що вам треба з'ясувати родинні зв'язки між крокодилом і баобабом. От ви знайшли у крокодила ген, що відповідає за довжину хвоста. А потім починаєте шукати подібний ген у баобаба. Да? О, а у баобаба ж і хвоста немає. Відповідно, гена такого теж немає. Як ви можете їх порівняти? А ніяк. Потрібні гени не тільки представлені в усіх досліджуваних організмах, а ще й достатньо однакові, щоб їх можна було порівнювати. Ну, отут відмінність, отут невеличка відмінність, а решта однакова. Таких генів сьогодні відомо достатньо багато, але міксоміцети як група недостатньо досліджена. До недавнього часу мала дуже обмежений перелік маркерних генів, генів, які, завдяки яким можна реконструювати хід еволюції, відповідно з'ясувати, хто кому родич, і побудувати справжню еволюційну класифікацію. Ось переді мною і перед вами стандартний перелік молекулярних маркерів, що найчастіше використовуються у молекулярній філогенетиці. Ну, те, що міститься в хлоропластах, ми одразу відкидаємо, звичайно, бо у міксоміцетів хлоропластів немає. Мітохондрії у них є, і у мітохондріальній ДНК, яка, як ви всі знаєте, я сподіваюся, являє собою бактеріальний геном колишньої вільної бактерії мітохондрії, там є ген COX-1, який кодує одну з субодиниць – цитохром оксидаза. Цитохром оксидаза – це один з ключових ферментів електронно-транспортного ланцюжка клітинного дихання. В клітині багато мітохондрій, в кожній мітохондрії принаймні одна, а то й декілька кільцевих ДНК, і усюди присутній цей ген. Це означає, що його достатньо багато, щоб ми його спіймали і секвенували. Другий приклад – це гени, які кодують рибосомну РНК і, відповідно, потрібні для того, щоб клітина наробила собі достатню кількість рибосом. Ці гени потрібні настільки постійно, що однієї хромосоми або двох хромосом, якщо йдеться про диплоїдний організм, щоб їх містило, недостатньо. Тому значна частина еукаріотів прямо всередині ядра наробляють собі копії цих генів у вигляді таких мікрохромосом або екстрахромосомної ДНК. І всі вони містять ці гени в величезних копіях. І ми маємо можливість також завдяки великій кількості ці гени спіймати.
Ще один популярний молекулярний маркер, яким ми теж користуємося, це ген фактора елонгації 1-альфа. Це один з ключових ферментів трансляції, синтезу білку. Значить, у нас є мітохондрія, присутня в кожній клітині і потрібна кожній клітині в величезній кількості. Гени, що пов'язані з рибосомами, присутні в кожній клітині, критично важливі і присутні в великій кількості. І гени, що забезпечують процес біосинтезу білку, теж зрозуміло, ідеальні своєю важливістю і універсальністю гени. Серед цих генів найбільш часто для міксаміцетів використовується ген 18S рибосомної РНК, який кодує РНК, що утворює малу субодиницю рибосоми. Оце схема рибосоми, і оці маленькі кучеряшки – це рибосомні білки, а оці великі кучеряшки – це рибосомна РНК. Нагадаю, що саме рибосомна РНК, в принципі, відповідальна за функції рибосоми, за каталіз біосинтезу білку, відповідає саме РНК. І от ця РНК, вона зашифрована у відповідному гені. Ось цей ген у складі рибосомного аперону, і ось його структура. І це його структура саме у міксаміцета. У інших еукаріотів будуть певні відмінності. Ділянки, оці зелені лінії, вказують на ділянки, які я безпосередньо досліджую, для того, щоб розібратися з еволюційними зв'язками між міксаміцетами. Ось так виглядає первісний результат. Послідовність нуклеотидів ДНК відповідного гена. Можна побачити, що вони відрізняються між собою, всі трошки різні, ну, ось ці три ніби однакові, але раз і отут інша літера, інший нуклеотид, а потім раз і отут інший нуклеотид. Тобто, насправді, вони всі трошки різні. Однакові вони лише у представників однієї популяції чи одного клона, а навіть в межах одного біологічного виду вони всі трошки відрізняються, ну так само, як люди відрізняються один від одного, будучи представниками одного виду. Але їх можна згрупувати, і оці горизонтальні коричневі лінії розділяють групи послідовностей, що більше схожі одна на одну, чим на сусідні. Це використовується як основа для побудови філогенетичних дерев. Тут перед вами філогенетичне дерево міксаміцетів, яке ми з колегами побудували у 2019 році, здійснивши в результаті першу в історії міксаміцетології таксономічну реформу, основану на молекулярно-філогенетичних даних. В результаті ми створили два нових підкласи, чотири нові надряди, три, ну навіть чотири нові ряди або порядки. Кількість родин радикально збільшили і також частину описали, частину відновили. Зробили певні перетасовки, перенесення родин до тих порядків, до яких вони не належали. І в результаті система міксаміцетів на рівні порядків і родин стала ну, приблизно в два рази складніше, аніж була. Студенти нам сказали дякую, як ви здогадуєтеся. Так? Колеги теж. Досі ще от, зараз вийшов останній визначник міксаміцетів, японський. І він же вже слідує нашій класифікації. А колеги з Іспанії нещодавно видали монографію, і вони посилаються на нашу класифікацію, але користуються старою. Ну, бо вона простіша і зручніша. Тобто, як завжди, новітні речі, вони не дуже швидко переживаються, але нікуди не подінешся, обґрунтовано, що еволюція міксаміцетів відбувалася саме так, і відповідно, якщо у нас є дві різні неспоріднені гілочки, ми ніяк не можемо вважати їх однією родиною. Це суперечить самій ідеї еволюційної класифікації. Тепер кілька слів про більш вузьку тематику, якою я займаюся. Серед 13 родин міксаміцетів є така родина ретикуляріїві,
яка включає переважно макроскопічні і дуже давно відомі міксаміцети, зокрема от какаделуну, про яку я казав, а також ще один дуже відомий міксаміцет, що називається лікогала епідендрум, лікогаля епідендрум, лікогалена деревна, також відома як вовче молоко чи вовче вим'я. Ну, вовче, тому що воно якесь дивне, це молоко, рожеве чи помаранчеве, якесь нелюдське, воно і не коров'яче. Цю лікогалу будь-яка людина, що колись гуляла по лісу і уважно роздивлялася під ноги, бачила цю лікогалу. Так от, родина ретикуляріїв вважалася найбільш дослідженою родиною міксаміцетів. Поки нею не зайнявся я. Бо в результаті, як бачите, всі ці закреслення і доповнення – це зміни навіть у характеристиці родини, які мені довелося зробити протягом останніх декількох років, що я ними займався. Ну, було сказано, що в них немає простих спорокарпів, я їх знайшов. Було сказано, що в них немає ніжок, я їх знайшов. Було сказано, що в них один тип перидію, я знайшов три. Ну, і так далі, і тому подібне. Ось також картина таксономічної реформи, яку я здійснив і продовжую здійснювати. Чорним показані назви видів, що були відомі до початку наших досліджень. А все, що показано червоним, це види, які ми з колегами відкрили і описали вперше для науки. Все, що показано зеленим, це види, які ми перенесли з одного роду до іншого, це так звані нові таксономічні комбінації. Все, що показано синім, це таксони, які колись були відкриті, потім забуті чи проігноровані, а ми довели, що ні, ці таксони мають право на існування. В результаті кількість видів збільшилася приблизно вдвічі, але я очікую, що фінальним результатом буде збільшення кількості видів у 4-5 разів. Бо рід лікогаля, з яким я зараз працюю, усіх нас здивував. Три види – епідендрум, конфузум і ексігум – на сьогодні перетворюються приблизно у 50 видів. І всі вони ще не описані. І я безпосередньо зараз працюю над їхнім описом. Всі ці види мають одержати свої назви, ретельне морфологічне обстеження, морфометрію, генетику, ультраструктуру і потрапити у перелік видів живих істот, відомих вже науці. Це грандіозна праця, вона на роки, але вже багато чого зроблено. Декілька прикладів, щоб це не було для вас просто латинськими назвами. Дивіться, це представники роду Тубіфера. Яскраво забарвлені рожеві, помаранчеві, такого тілесного кольору, жовтого кольору. Трапляються у лісі на мертвій деревині. Їх не часто, але можна зустріти і на Харківщині, і на Київщині, в принципі, в усіх регіонах України. Всі види, які ви бачите, до початку моїх досліджень вважалися одним видом. І тут хочеться спитати, що у цих науковців очей не було. Ви подивіться, наскільки вони різні. Але цим треба було серйозно зайнятися. І хтось мав це зробити, і так вийшло, що цим зайнявся я. Інші колеги займаються іншими родинами, іншими родами, і також відкривають величезну кількість неочікуваного, прихованого різноманіття. Друга група. Все це вважалося тубіферами, аж поки я не звернув увагу на таку майже смішну річ. Всі ці плодові тіла, як бачите, вони складені зі зрослих між собою спарангій. Так от, якщо ти тримаєш це плодове тіло в руках, воно так 2-3 сантиметри, як правило, тобто це не мікроскопічні речі. Тримаєш його в руках, воно часто ламається, бо вони дуже крихкі. Так от, коли вони ламаються з розриванням однієї з трубочок навпіл, це буде тубіфера. А якщо вони ламаються між трубочками, це не тубіфера, а сіфаптіхіум. А якщо вони взагалі не ламаються, а з них знімається ось так кірка, то це декотубіфера. Звичайно, що я не робив ніяких наукових висновків, спираючись на такі смішні ознаки. Ні. Спочатку я секвенував ДНК, довів, що це самостійні роди, а потім почав шукати, які прості морфологічні ознаки дозволять відрізнити їх, коли у вас в кармані немає секвенатора ДНК.
коли ви просто працюєте у лісі. І виявилося, що є достатньо прості, доступні навіть без мікроскопічної техніки ознаки, з яких можна починати дослідження. Ще один рід. Він був описаний у 19 сторіччі, потім ліквідований, і 100 років його не визнавали, аж поки ми не провели молекулярне філогенетичне дослідження і не довели, що це абсолютно самостійний рід. До того ж, раніше був відомий лише один вид, Альвізія бомбарда, а ми описали ще три. Це з Австралії, це з Коста-Рики і це теж з Австралії. В Коста-Риці я був, в Австралії не був, але сьогодні це не має жодного значення, бо ви просто спілкуєтеся з колегами, вони надсилають вам свої зразки, і ви працюєте з ними. Ну і нарешті остання наукова річ, про яку я хотів сказати, це, власне, оця лікогаля епідендрум, лікогалина деревна. Еволюційне дерево, яке ви бачите, це мої дані на кінець 20-го року. На сьогодні це дерево вже в два рази більше, чи в три. Всі ці гілочки до початку нашого дослідження вважалися одним видом. Я сподіваюся, ви бачите просто за структурою еволюційного дерева, що кожен колір позначає окрему еволюційну гілку. До того ж, звичайно, існують різноманітні способи виявити існування репродуктивного бар'єру між цими видами, тобто довести, що вони дійсно не схрещуються між собою, тобто відповідають критеріям самостійних біологічних видів. Ці різні види, поки що без назв, вони не описані, ми тільки, власне, працюємо над цим, і жоден з цих видів поки офіційну назву не має. Ну, там, я і декілька моїх колег вже знаємо ті слова, якими ми оперуємо, щоб їх якось називати, але це ще поки неофіційно. В молодому стані вони різного кольору, в дозрілому стані вони, на жаль, не такі красиві, в дозрілому стані, зате зберігаються добре, вони мають різноманітну текстуру поверхні і також забарвлення. Їхні покриви під мікроскопом містять надзвичайно різноманітні і іноді дуже красиві структури. До початку наших досліджень було відомо, що на поверхні перидію трапляються так звані везикули – це клітини, які не увійшли до складу спор. Вони можуть бути ось такими одиночними, чи групуватися, так чи інакше. Але минулого року я випадково, ненавмисно, поклав частинку перидію під мікроскоп і увімкнув поляризаційний фільтр. І вони засяяли усіма кольорами веселки, бо виявилося, що у них всередині цих везикул накопичуються кристали, друзи кристалів, або одиночні кристали, або краплі масла пігментовані і навіть теж поляризаційно активні, або гранули пігментів. Або вони вкриті складними багатошаровими стінками. І все це не було відомо взагалі. Минулого року в мене був просто культурний шок, коли я усвідомив, що відкрив приховане абсолютно дивовижне морфологічне різноманіття покривів у виду міксаміцета, що був описаний у 17 сторіччі, 300 років тому. Але чомусь саме я у 2021 році відкрив ось таке колосальне різноманіття структурне покривів цього колишнього виду, а тепер ми розуміємо, що насправді цих видів дуже багато. І всі вони різні, і всі ці структури видоспецифічні. Ось дивіться, яка краса. Ми зробили з біохіміками хімічний аналіз, довели, що ці кристали містять кальцій, імовірно, це оксалати, але поки що з впевненістю ми можемо сказати лише те, що це кристали якоїсь кальцієвмісної сполуки. Ну і цього року, от навесні, я працював з електронним мікроскопом і звернув увагу на трубочки капіліцію. Так от їхня поверхня, їхня орнаментація теж, подивіться, наскільки вона різна. Кільця, складки, якісь зерна, пори, розгалужені вирости. І це все теж досі не описане.
І невідомо в жодному літературному джерелі. Свою статтю про це ми теж ще не написали. Все в процесі. Все в процесі. Ну і на сам кінець. Якщо вам раптом сподобаються міксаміцети, якщо вони вам ще не сподобалися, напишіть просто в гуглі у пошуці картинок слово «міксаміцетес» і почніть гортати картинки. Ви закохаєтесь у них, бо вони неймовірно красиві, яскраві і незвичні. Ви просто йдете до лісу, десь у безпечному регіоні України чи іншої країни, і починаєте шукати товсті, сильно розкладені колоди, на яких починають траплятися жовті, червоні, білі, чорні кульки на ніжках або сидячі. Вам потрібний ножик, щоб відділяти їх разом з субстратом, бо якщо ви спробуєте їх відірвати просто від субстрата, вони розсипляться у вас в руках, вони надзвичайно крихкі, і це відрізняє їх від грибів, від лишайників, від інших істот, що трапляються на тому ж самому субстраті. Вам потрібні сірникові коробочки, вам потрібний клей. Ну і краще вам потрібна лупа, щоб одразу роздивлятися їх безпосередньо в польових умовах і переконуватися, що це щось таке. Хоча ми дуже багато цікавого знаходимо на території України, і сподіваюся, що будемо знаходити, для проведення серйозних таксономічних досліджень доводиться збирати матеріали з усього світу, бо інакше вам скажуть рецензенти серйозного журналу, що ваше дослідження не має достатнього географічного охоплення. Тому всі міксаміцетологи, як і взагалі усі таксономісти, дуже багато подорожують. Постійно відвідуємо Альпи у Франції і у Німеччині навесні, бо там на краю снігу, що тане, ось бачите, оце краєшок снігової плями, і саме там спороносять так звані нівальні міксаміцети, що люблять ось такі снігові умови, найкрасивіші з усіх, і досі наукові дані щодо них недостатньо повні і досі продовжують відкривати нові види. До речі, ці нівальні міксаміцети останні декілька років знаходили і під Харковом, тому що навесні погода була специфічна. Сніг ще лежав, коли повітря ставало теплим. Це, власне, альпійські умови, за яких вони розвиваються. Позаминулого сезону їздили до Коста-Рики. В тамтешніх джунглях теж багато міксаміцетів. Всі лікоголи, які я там знайшов, вони всі нові для науки. Справжньої лікоголя епідендрум там немає. Все, що там називалося лікоголя епідендрум, це не воно. Але, до речі, коли клімат постійно вологий, міксаміцетам це не дуже подобається, бо вони мають якось висихати і розпорошувати свої спори. Тому в таких умовах краще збирати субстрати і пророщувати їх у чашках Петрі. Минулого літа їздили у Туніс. Міксаміцети у пустелях, як не дивно, не тільки трапляються, але їх ще й дуже легко знайти. Достатньо знайти якийсь маленький кущик. Ну, у Сахарі іноді кущиків не буває, але якщо ви знаходите там кущик, треба просто покласти його у чашку Петрі. Всі кущики, зібрані в пустелях, потрапивши у вологі умови, вкриваються міксаміцетами просто щільним шаром. Тобто це, як знаєте, як пустеля квітує. Там тиждень на рік там ллє дощ, і протягом цього тижня вся пустеля зацвітає. З міксаміцетами така сама історія. Рослинка, на якій лежать спори, і ці спори, можливо, декілька років чекають свого шансу. І коли ви в лабораторії даєте їм цей шанс, вони починають одразу розвиватися і спорулювати. І Сполучені Штати, плато Колорадо, такий гірсько-пустельний регіон, де міксаміцети теж надзвичайно різноманітні. Я не пам'ятаю, скільки, сумарно там вже 300 видів відомо, майже 300 видів на плато Колорадо. Незважаючи на те, що, ну, здавалось би, такий суворий край, і там дуже часто абсолютно такий марсіанський пейзаж через те, що всі скелі червоні, ну, ви знаєте, там Гранд Каньйон чи ось Монумент Веллі, відома з усіх вестернів. Ну, ми там були, міксаміцети збирали, вони там є. Тобто вони навіть в Антарктиді є, але, на жаль, в Антарктиді я поки не бував, ще все попереду.
Відповідно, в якому би кліматі ви не опинилися, там завжди будуть міксаміцети, причому, незважаючи на те, що вони поширюються спорами, вони не космополіти. В кожному регіоні вони будуть хоч трошки, але інші. І матеріали з Центральної Америки, з якою я достатньо довго працюю, матеріали з Австралії, показують, що у таких віддалених регіонах майже все, що ви знаходите, буде мати більший чи менший, але безумовний рівень наукової новизни. Ось така історія. Ну, а потім ми, відповідно, відправляємося в лабораторії, і там починаємо капати реактивами, аж поки не розшифровуємо ДНК. Це я вказую на лабораторний робот Kingfisher, який забезпечує високоякісну екстракцію ДНК зі спор. І не тільки міксаміцетів, в принципі, можна і рослинний матеріал туди закласти, і тваринний, і він теж екстрагує ДНК з дуже високою якістю. Ось, власне, це те, що я хотів вам розповісти. Любі друзі, якщо ви маєте якісь питання, будь ласка, задавайте, бо я страшенно скучив за спілкуванням з живими людьми, особливо українською мовою, бо тут же ми всі англійською, і мене від неї вже нудить.